Віталій служив разом із Маркіяном Паславським в батальйоні «Донбас». Каже, мить знайомства не пам'ятає, та цей боєць назавжди закарбувався в його пам'яті як світла і добра людина. Маркіян зранку рано вставав, виходив з планшетом, щось там вже писав своє, і він казав з таким легким акцентом: «Добрий ранок, касатка». З нього лився такий позитив і така енергетика добра, яка заряджала. Один Маркіян прийшов, і ти вже на день заряджений. Маркіян народився в Америці в родині українських емігрантів. Після школи вступив у Вестпойнт – елітну військову академію США, та дослужився до звання капітана. Через декілька років після звільнення переїхав до України та заснував аграрне підприємство. Та коли на сході країни спалахнув збройний конфлікт, пішов боронити східні кордони. Загинув в 55. Такий високовий проект, і це дуже потрібний, дуже доцільний. Він демонструє, знаєте, не просто постать Марка Паславського, а таку єдність українців материка, як ми називаємо Україну як батьківщину, і українців діаспори. Він демонструє єдність, зрештою, українського і американського народів. Тобто це такий комплексний проект, і він демонструє вибір людини, вибір Марка Паславського, який пішов на фронт, тому що захотів бути українцем. На виставці майже сотня фотографій та речі Маркіяна Паславського, які музею передали родичі та військові. Кажуть, щоб люди знали історію військового, який змінив громадянство з американського на українське та пішов добровольцем боронити нашу країну. Це одна із важливих постатей цієї війни. І важливо розповідати також саме про іноземців. Не дуже багато ми знаємо громадянинів США, які, наприклад, стали добровольцями. Юлія завітала на виставку разом з чоловіком. Особисто Маркіяна жінка не знала, але багато чула про нього. Впевнена, він має бути прикладом для всіх українців. Здивувала, тому що, знаючи про цю людину дуже багато, не знали таку історичну історію його родини, історичну таку пам'ятку. Тому для нас було відкриття, що його мати, там предки його були з України. В Дніпрі виставка працюватиме півтора місяці, потім подорожуватиме іншими містами України. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».